Вулиці Мукачева, які ще вчора тонули, наразі знаходяться у задовільному стані. Містяни кажуть, підтоплень можна було б уникнути, якби ж дощові каналізації були у належному стані, зокрема, регулярно їх необхідно чистити. Днями в Мукачеві внаслідок інтенсивних опадів чимало вулиць були підтопленими. Люди залишилися без водопостачання. Також було прийнято рішення скасувати навчання в школах та дитсадках. Як люди кажуть, із власних помешкань просто не вдавалося нікуди вийти. Я, як говориться, не могла навіть вийти з дому. Десь далі треба перевірити, де. Що це таке? Як це, треба перевірити, все тут і стікає. Також додають, комунальникам знадобилося чимало часу, щоб ліквідувати наслідки упродовж цих вихідних. Також вважаю, що крім погано функціонуючої дощової каналізації, варто звернути увагу і на стан доріг.